вчора на зустрічі з депутатами і на зустрічах із засобами масової інформації, і на зустрічах з депутатами місцевих рад, я неодноразово привертав увагу до наших вчинків в операції «Горіхи». Донесу інформацію, яка має місце в всій Україні. Значить, з України виїхало на сьогодні 1159 машин з горіхами. З них з Чернівецької області або територією Чернівецької області 259. В Україні сплачено податків 28 мільйонів 100 тисяч, в Чернівецькій області 20 мільйонів 600 тисяч. Відчуваєте різницю? У нас приблизно шоста частина машин проїхала через нашу область, а сплатили податків 3 п'ятих, мабуть, так? 20 мільйонів з 28. Це теж показник, так? Якщо порахувати з кожної машини, це 1 до 10. Тобто наші співробітники спрацювали в 10 разів ефективніше, аніж інші. По операції «Горіх», як ви думаєте, в Україні хто отримав догани? При тому, що ми сплатили до бюджету 20 мільйонів з 28 всіх в Україні, а у нас 239 машин з 1159, три наші співробітники отримали, на жаль, догани.